Черговий злочин, скоєний у стані алкогольного сп'яніння. В Одесі чоловік підрізав перехожого. Був у поганому настрої. Ось так просто пояснив свій вчинок затриманий. Подія сталася прямо посеред білого дня у центрі міста. По вулиці йшов 50-річний одесит у стані алкогольного сп'яніння, який зіштовхнувся із перехожою жінкою. Потім він почав її ображати. Знайомий, який йшов поруч, встав на захист і зробив зауваження дебоширі. На що той несподівано вхопив ніж, вдарив ним чоловіка і втік. Жінка одразу ж подзвонила у швидку допомогу і поліцію. Правоохоронці оперативно розшукали та затримали зловмисника. За даним фактом, Приморським відділом поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Чоловіка повідомлено про підозру у вчиненні вказаного кримінального правопорушення, та зараз обрано запобіжний захід тримання під вартою.